Яка торгова стратегія з використанням профілю об'єму є найкраща і як покроково відкривати та закривати трейди? Ти дізнаєшся прямо в цьому відео. Більшість з вас, хто дивиться цей урок, я думаю, ви дивилися наше відео, що таке профіль об'єму, як він працює. Давайте я вам покажу конкретну торгову стратегію, яку от прямо сьогодні з командою взяли трейд по профілю об'єму. В чому основна фішка? Так як в попередньому відео ви бачили, якщо не бачили, рекомендую подивитися, посилання буде в описі. Профіль об'єму – це кількість контрактів, які проторговано по якійсь ціні. І дуже важливо розуміти, що часто ці контракти стають сильними рівнями підтримки і супротиву. От ось отут, прямо зараз я вам показую приклад по монетці АПТ. От подивіться, друзі. Давайте я поміняю колір. Бачите, декілька днів тому по ціні 14.60 зайшов величезний об'єм. Це був понеділок ранок. Бачите, як ціна красиво виросла. Але подивіться, скільки разів цей об'єм ставав важливою підтримкою. Тобто об'єм вштовхнув ціну наверх, на ретесті ще раз він її втримав, тут ціна ще перед ним відбилася. Тут, бачите, невеличкий відкатик. Ну, його тяжко було взяти. І сьогодні була ситуація, що ціна прямо підійшла до цього об'єму, бачите, скільки разів відбилася. І ось отут ми побачили паттерн, який ми торгуємо з нашою командою, і взяли угоду в шорт. Бачите, я тут взяв шорт, трошки за великий об'єм взяв, частину скинув і взяв ось отут 1 до 3. А бачите, ціна дала ще трошки, можна було таке 1 до 6 прям витягнути в цій ситуації. В чому фішка тут і як це торгувати? Використовуйте це як рівні супротиву і підтримки. Особливо, коли ви використовуєте правильну платформу. Тут дуже важливо дивитися дані з правильної платформи, тому що якщо ви дивитеся профіль об'єму на TradingView, він не є точним. У нас навіть є відео про це. Це дуже погано дивитися на TradingView. Як ми правильно це використовуємо? Перше, ми використовуємо це як рівні підтримки. От ви бачите, що ціна, наприклад, впала в якусь велику зону, і ви розумієте, що ось тут буде, скоріш за все, якийсь відкат. То ви цей рівень використовуєте як підтримку, і ви прямо біля нього можете відкрити угоду з невеличким стопом і поставити ціль до наступного сильного рівня. Також подивіться ось тут, на цьому прикладі, на оцій ситуації, скільки разів ціна, ось тут зайшов прям величезний об'єм. Бачите? Ціна перша впала сюди. Далі тут на ретесті невеличкий відкат. Далі ось тут, коли перебили рівень наверх, ціна, гляньте, вийшла на самий верх. І далі бачите, скільки разів ціна крутилася біля цього рівня. Насправді, майже в кожній з цих ситуацій можна було попробувати взяти якусь угоду. Давайте не будемо фантазерами, ви не зможете взяти угоду прямо в кожній ситуації, тут не треба себе звинувачувати в чомусь. Ви повинні знайти фільтри. Я зараз, я не буду вам безкоштовно розказувати всі наші торгові системи, тому я думаю, ви з цим розумієте. Єдине, що безкоштовно можу поділитися, це є посилання на PDF-ку. Ви можете скачати про нашу торгову систему і про ці всі індикатори, що ми використовуємо. Щоб воно у вас получалося, ви повинні знайти додаткові фільтри, які будуть вам показувати напрямок руху і точність входу. Коли у вас це буде, ви зможете спокійно по цьому заробляти. Тому підсумую. Скачайте правильну платформу, на якій ви будете бачити ось такі профілі об'єму. Коли ви їх бачите, використовуйте їх як рівні, торгуйте пробиття або хибне пробиття, і буде вам щастя. А зараз, прямо зараз, просто подивіться ось оцей урок по трейдингу, який допоможе вам заробляти ще більше.